Світ писанки – традиційна великодня виставка-конкурс відкрила свої двері в Ужгородському скансені вже в 10-те. Ювілейна експозиція масштабна. Враження прекрасне, тому що писанка – це настільки вона всеоб'ємлююча, в собі займає такий всеоб'ємлючий, закодований оцей настрій. Радує ще й інше те, що з кожним роком все більше людей починає долучатися до цього мистецтва. І все більше і більше авторів, все більше майстрів пишуть писанки в різних техніках. Це вже кому як лягає до душі. Тому це справді радіє. І є надія, що з цим самим відродиться не тільки культура писанкарства, але і є майбутнє України. Географія учасників вражає. Крім усіх регіонів України, чимало майстринь долучилися з-за кордону. Словаччина, Румунія, Польща, Чехія, Хорватія, США. Уперше приєдналася Швейцарія. Закарпаття традиційно представило писанкарів з різних куточків краю. Працюю у техніці дряпанка. Я люблю дуже природній матеріал. Я люблю у цибулиню. Це моє хобі. Я цим хворію, цією писанкою. На писанці я зображаю і символи давні, і символи сьогоднішні, сучасні. Кожна рисочка, кожен завиточок, вони відповідають за свої побажання, своя, як, типу, як буквар. Береш писаночку до рук, то її читаєш. От там є сосунка, це я хочу побажати здоров'я, риба, там вода, життя. Використовують писанкарі різні техніки, як традиційні, так і авторські, сучасні та інноваційні. Представлені різні види технік, в переважній більшості це писанки, декоровані восковою технікою, це традиційна, одна з найдавніших технік декорування писанок у нас, на нашому краї, в Україні в цілому. Крім того, представлені писанки мальованки, дряпанки, оцтованки, є писанки, виконані на дереві методом випалювання, декоровані різними крупами, техніка декупа. Шість сотень писанок беруть участь у конкурсі цьогоріч. Найкращі відзначать у таких номінаціях воскова авторська писанка, новаторська писанка, патріотична писанка, а ще оберуть писанку глядацьких симпатій. Окрема експозиція «Світло Великодня» порадує тематичними шедеврами. Презентує Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосифата Кобринського. Це місто Коломия Івано-Франківської області у сусідньому виставковому залі. Вони презентують фондову збірку єдиного в Європі музею писанкового розпису, а також писанки з приватної колекції відомої дослідниці писанкарства нашої країни. Це Віра Манько. Це вона і сама і писанкарка, і досліджує якраз мистецтво писанкового розпису. Крім того, представлені унікальні речі з фондової збірки цього музею на великодню тематику. А ще захід благодійний. 300 писанок виставлені на продаж. Виручені кошти підуть на потреби військових.